Друзі, всім привіт! Є ситуація в житті. Купили ви собі преміум автомобіль. Це машина, в котрій повинно бути все бездоганно. Ви їдете на автомобілі, на свіжому автомобілі, у котрого невеличкий пробіг. Дуже кудись поспішаєтесь. Ну, наприклад, зараз там без п'яти 12 комендантська година починається, машина перестає їхати. Причому на приборці не пише жодного повідомлення про те, що вона зламана. Друзі, зараз буде все по порядочку, тому що ми маємо разовий огляд, це машина 19-го року, вона не має великого пробігу. Охеренний плюс цього автомобіля – це те, що вона одна в такої комплектації в Україні. Я потім особисто подивився, є ще 5 машин в Німеччині і все. Більше в такої комплектації машин нема. Там комплектація просто космос. Я особисто такого не бачив навіть на картинках. І тому, коли я йшов пити каву, я зупинився. І мені стало піпець як цікаво. Я не думав, що Opel може таке зробити. Блін, от ніфіга себе, вийшов кофі попити. Кофію? Ви перший його власник? Тут, так. Да. А откуда він притягнутий? З Германії. Я в Німеччині навіть таких не бачу. Можливо, тому що я на Opel взагалі якось так не звертаю уваги. На них просто ніхто не смотрить. А на самом деле Opel – це той же Volkswagen, тільки дешевий. Например, взять там ценовую политику, там, $20,000. Ну, давайте даже возьмем 25. Вы за 25 найдете живой Passat V8 свежий? Ну, чтобы это был 19-й, там. Давайте возьмем с 18 по 20 год, допустим, да. Чтобы это была максимальная комплектация, а именно панорама, проекция, массаж, вентиляция, подогрев. Такого не будет в Passat. А люди тупо не знают, что есть Opel. Полный привод подключаемый. Ну так он и там через Haldex подключаемый. Поспілкувавшись з продавцем особисто для себе, я розумію, що він зробив вибір в пользу комплектації, ну прикиньте, автомобіль з матричної оптиці вже в базі. І вартість, це було ключове. Ну якщо копнуть в історії, то Opel все-таки, він вже понад 100 років виробляє автомобілі, а в частності, якщо я не помиляюсь, в 1899 році був перший автомобіль, зійшов з конвейера. Взагалі, така мать Opel, вони з 1862 року, але ми зараз не про це. Автомобілі, вони випускають більше 100 років. Досвіду у компанії, отак от піпець. Але іноді компанії помиляються. От попередня інсигнія, ну, відверте лайно. Тобто машина була провальна. Чому так? Тому що всі двигуни, що бензинові, що дизельні, це була повна шляпа. По дизельним двигунам це маслонасоси, начебто казалося, там до 13-го року була погані ці маслонасоси, там потім щось відозмінило. Все одно проблема з масляним голоданням нікуди не пішла. Відзивна кампанія з гідрокомпенсаторами. Коротше, машина була провальна. Але тут нове дихання. Зробили новий автомобіль. Тому здавалося б, для Opel, для Insignia це друге дихання, бо ми вже всі розуміємо, якщо ця модель буде провальна, то це можна ставити хрест і на Opel Insignia, і на компанії в цілому. Взагалі, цей всей концерн можна вже буде просто похоронити. Але ми бачимо такий витвір мистецтва. Це просто космольот, по іншим словами не можна сказати. І взагалі це вже PSA Group, ну, тобто вже нове керівництво, вже все по-новому. Чи дійсно це так? Давайте подивимося. Добрий день, смотрим автомобіль наш. Значить, внешне він класний, в принципі, вопросов каких-то нету. Блестящий, незапилений, в принципі, все по зазорам. Тут как бы каких-то моментов не видно. Крыша здесь родная, оригинальная, здесь все хорошо. Рейлинги, тут все отлично с ними. Тут у нас тоже 105, 111, хорошо. Стекло у нас получается тоже непосеченное. Ну, есть чуть-чуть, но как бы их не так уж и много.
Да, с этой стороны чуть-чуть поприлетало. Вот скол большой есть, но он, в принципе, его можно будет заклеить. Да, все остальное мелочь. Так, идем сюда теперь. 104 крыло переднее. Сколов не так много. Тут они были, их подкапали и заполировали. Тут у нас все отлично. Отлично по зазору. Здесь тоже все нормально. В арке у нас, в принципе, все отлично. Все выглядит неплохо. Дальше дверь у нас передняя здесь. 106-107. Тоже здесь вся в оригинале хорошо. Молдинг у нас стоит. Ага, оторванный. Здесь вот по центру, в одном месте. Там стоит нормально, здесь дальше, в принципе, нормально. В одном месте. Почему-то, скорее всего, где-то наехали, его так сорвало. По двери внутри у нас тут все отлично. По двери, в принципе, здесь по задней тоже больших вопросов нет. Видно, что с деревьев там сок капал, повъедался влаг, но это все подполировали. Царапины раз. Тут мелкие свежие уже царапины. Молдинг. Ну, слегка вот здесь вот отпадает. Так понимаю, делали этот хром пакет, получается. Ну, вот антихром делали и чуть-чуть снимали. Вот тут вот чуть болтается. Тут у нас тоже все хорошо. Деф у нас антиблю. Ой, отблю тоже. Вроде полный бак проверим. Хорошо. Вот тут чуть-чуть торчит, получается. Задний бампер, надо его перезакрепить его. Арка не выбитая. Здесь хорошо, резина под замену. Неплохо, я к тому, что реально неплохо. Но опять-таки Брембо тормозная система. Не накладка, а именно с завода стояла? С завода. Вот по ВИН-коду можно почитать комплектацию. Просто что сзади скоба стоит, очень странно. Ну все-таки Opel дала себе знать. А вообще вот спереди двухпоршневой стоит тормозной суппорт Brembo. Колодки по оригиналу Brembo тоже. Какой у него двигатель здесь? 2 литра битурбо. Какой пробег? 150 тысяч километров. И давно им владеете? Ну вот 20 октября год. Фонарь задний по зазорам здесь нормально, здесь хорошо. Вот здесь вот потертости, но надо будет это отполировать. По крышке багажники здесь вопросов здесь никаких у нас больших нету. Выхлоп у нас грязный и прям масло выплевывает. Крышка у нас целая заводская. Камера рабочая. Здесь нормально. Здесь тоже отлично. Стекло оригинал 18 года затонированное. По зазорам, в принципе, неплохо. Фонари у нас не потеют. Здесь все отлично. Хром весь на месте. И арка у нас не побита. Есть микроцарапины, они заполированные. Зашкуренные 95, 112, 107. Молдинг, в принципе, чуть отходит, но там миллиметр буквально. Дверь задняя тоже здесь вся заводская. Она у нас здесь не битая. Дверь снималась, кстати. 64, 64, 65, 70. Дверь у нас откручивалась. Почему, непонятно. Может, беспокрасочно что-то делали, снимали. Но она снималась. Следов того, что переборки ее как бы я особо не вижу. Будем считать, что снимали для каких-то манипуляций с ней. Кардинальное отличие, да, вот между Фольксом и Опелем заключает вот в салоне, да, например, ковши. Это полноценные ковши, которые регулируются, зажимаются, разжимаются. И электроника. То есть это очень удобно. И с точки зрения эргономики, если ну, обратили внимание на то, как вот консоль развернута к водителю. То есть это драйверская машина. Так, тут отлично. Дверь передняя 96-116. По двери тоже я не вижу никаких следов там ремонта, вмятин. 20-й год. Ага, стекло, наверное. Что-то с стеклом было. Поменяли стекло, может и дверь заменили. Ну, какая разница, в принципе, покрашено, даже если крашено хорошо. Прям по заводу, никаких моментов я не вижу. Дальше. Проем и стойка у нас целые, здесь не крашеные. Петли у нас от кузова не откручивали, снималась только задняя дверь, то, что видно. Передняя дверь у нас тоже снималась. Здесь бампер видно, что он крашеный, ремонтированный. Ну, здесь так уже, дешевенько сделанный. Здесь подтертый. Фара потертая, бампер, соответственно, вот здесь вот был потертый, скорее всего, крашеный из-за этого. Фара у нас не потеет, чуть-чуть больше зазор у нас здесь. Покрашенный хорошо, то есть
супер проблем я не вижу по нему. С этой стороны по зазору все отлично вообще. С этой стороны фара у нас хорошо. Зазор, в принципе, адекватный. Здесь у нас, конечно, вот подвыбито все. Камнями высечено. Накладки у нас здесь целые стоят. Низ у нас нормально. Нижняя часть крашеная, решетка. Ну, она вроде бы как целая, просто покрашенная. Я думаю, где-то подремонтировали ее. Здесь у нас камера тоже высеченная. Радиаторы. Радиаторы, я думаю, мененные. Не, 18-й год. 18-й год, родной. В принципе, прям супер. Страшного не видно ничего. Здесь хорошо. По зазору нормально. По бамперу тоже нормально. Могу залезть в салон? Да, конечно. Потому что мы вот буквально... Когда дня три назад снимали на F31, я на нем прокатился раз-два туда, три, ну, короче, 5-6 кварталов. У меня уже ноги затекли. И я к тому, что он неудобный, он у него узенькие сиденья, меня вот в ляжке жмет, с учетом того, что я толстый, по бокам вот тут вот фигачит. Ну, он такой... Не, ну это тоже, я там, тут сиденье так для... Не, ну я смотрю, по комплекции вы не меньше, чем я. То, что, только то, что выше. Поэтому вот найти машину. Audi предыдущий, вот, например, C5, я вообще, вот рихне Рикара, все там, Рикара, блядь, какой нахер Рикара, хоть одну машину с дальняка привези, аж кости вот тут вот болят в тазу. Ну, как по мне, то самые удобные сиденья, мне нравится, комфорт BMW. Именно которые сломаются спинками, там много всяких подходов. А, так, ну это же уже не тройка, это уже... Ну, пятерка минимум. Пятерка, семерка, да. А так, в принципе, что касательно комфорта сидений, то, ну, я много машин видел, на многих ездил, и пока Volvo относительно комфортность, чтобы сидеть в них было комфорта, похер кому и ехать далеко. Ну да. Opel это машина для спокойного человека, который никуда не спешит. Так а на Volvo кто куда спешит? Не, Volvo, я знаю. А, Volvo, ну вы сказали Opel. Оговорил. Ну, не, Volvo. Момент, я сейчас... Хочу, мне важен этот момент чуть-чуть. Ну, комфортно. Тобто сказать, що підтримка єдина, що спини, вона трошки засильно, а так? Вона ж регулюється. Що? Поясничная поддержка, вона ж регулюється, меньше конечно, делается. Конечно. Шикардос. Все, я тащусь. Ну, порядок. Ну, опять-таки, Opel, вот это вот все. У нее сколько? 150 километров, а уже все растрескано. Музыка хороша. По сравнению с другими, для штатной или что-то тут меняли? Нет, это базе, это дополнительная. Это опциональная музыка. Под капотом у нас все стоит на своих местах. Металлические кронштейны, в принципе. Ну, видно, что они регулировали тут зазоры. Вот здесь вот планка снималась. Над радиаторами. Радиаторы, я думаю, мылись, скорее всего. Заводские тиснения видны все, то есть не прокрашенные, не закрашенные. Здесь тоже все завод. Крыло здесь видно, что крутилось, регулировали. Тут уже не трогали, то есть наконечник этот трогали, по зазор, наверное, регулировали. Фара, бампер, крыло. Фара у нас не перепаковывалась. ЗКВ завод у нас. Дальше по коробке сверху сухо все. Следов разборки я пока не вижу никаких, хотя вот снимался, вот датчик у нас снимался. Что у нас здесь? Отложений нет, металлических, отложений на металле тоже никаких нет, цепь у нас видна, но цепулька у нас тарахтит. Форсунки у нас, я так понимаю, еще не... Ну, я не вижу следов там демонтажа. Пуск, в принципе, нормально, тоже здесь никто не лазил. Не разбирал, здесь в принципе все по заводу. Тут придется вложиться хорошо, то есть надо будет у нас впуск там прочистить, ЕГР систему. Сажевый у нас получается не работает, ГРМ поменять надо будет. И пока все, дальше будем видеть. Диагностика покажет. Ну сверху по лонжеронам, кстати, с этой стороны его видно, тут тоже, да, удара я вообще никакого по лонжерону не вижу, здесь все отлично. Так, пуск автомобиля. По центру какой-то стук идет интересный. Что-то тут. А ну перегазни. Еще. Ну да, он забитый в хлам, потому что... А ну сильно.
Що зараз відбувається? Я поясню, тому що не всі зрозуміють. Ну, при первинному огляді автомобіля ми вже розуміємо, що там проблема з екологією. Всі труби забиті сажею. І навіть ми ще не були на тест-драйві, але при перегазовці ми розуміємо, що цей автомобіль просто не дихає. Або, правильно сказати, серце цього автомобіля, або легені, як легені, напевно. Ви думаєте собі, додумаєте щось таке. Я поясню. Для того, щоб коли відкриваються випускні клапана, щоб воно швидесенько виходило, далі повинна була труба без підпору газів. Там стоїть сажевий фільтр, котрий забитий. І в ітогі відкривається клапан, іде дуже величезний тиск, і нічого з цим неможливо зробити. Тобто машина нормально оберти не розкручує. Ми розуміємо, що забита сажа. Ми розуміємо, що треба робити комп'ютерну діагностику. І про всяк випадок запитуємо власника, а чи щось робив він з сажею? Як з'ясувалося, він сам все це дуже добре знає. Ну, от ще, я чувствую по запаху, що він отрабатывает. Ну, вот. Сам сажевик. Но то, що по чорним трубам, видно, що у нього є проблема. Він все время прожигається или не всегда? Вот он последний раз прожигался 16 тысяч километров назад. Он не запускает регенерацию. А сами датчики проверяли? Ноксы? Да, ноксы. Тут их два. Есть ошибка по второму. Программная ошибка. Он полностью исправный. Есть программная ошибка. Это то, за что я говорил, что... Так заедьте на официал, пусть они пофиксят. Не знает никто. Заезжаешь к ребятам на официал, а они такие, да, так у вас все нормально. Я такой, ну ладно. Непонятная история. То есть это значит какой-то не тот сервис. То есть... Большинство сервисов, тем более для свежих машин, оно все делается в онлайне. Поправить какую-то программу, подключившись, я думаю, что это просто надо задаться вопросом. И если это действительно программно, а не сам датчик надо менять. Не, сказали, что именно программная ошибка. И то, что он... Insignia Club, чувачок смотрел и говорит, что у них была проблема. И тут я говорю, дилер фиксил эту штуку программную. Сейчас на СТО тогда заедем. Еще сейчас посмотрим. Поэтому самая проблема, ну, регенерация 16 тысяч назад последний раз была. Датчик, по одному из датчиков ошибка выскакивала, сейчас она тестировала, сейчас уже и нет, неактивная. То есть она, в принципе, условия для регенерации принудительной сейчас есть. То есть можно, ну, можно ее прожечь. Я просто переживаю за то, что они прогорит ли сажевик. Вот, поэтому я тоже не включаю, то есть это уже как бы... Вот в чем беда может. Хорошо, так чисто консультационный вопрос. А если заехать промыть сажевик и поехать на принудительную регенерацию? Да. Чтобы избежать... Это же правильно, это же уменьшит риск того, что сажевик прогорит. Ну, если он промоется нормально. Если... Проще запустить ее в смысле на ходу. Речь о том идет, что она сейчас немного подзабита. Судя из того, что я видел по последним датчикам, ситуация следующая. Она забита сажей, но в пределах норм. Результаты компьютерной диагностики показывают, что проблем с автомобилем взагалі никаких немає. И в том числе опитываем сажевый фильтр. А сажевый фильтр каже, эй, хлопцы, за мной все классно. Але там 16 тысяч километров назад у меня была помилка по датчику NOX. И датчик NOX бачить, что был забитый сажевый фильтр, и с тех пор не має регенерації. А 16 тисяч – це рівно та відстань, котрою хлопчина користується цим автомобілем. І основна частина, де він його користовує, це в місті. Ну, тобто короткі поїздки – це погано для сажевого фільтру. Так от, для того, щоб можна було його прожеч, виїхати треба на трасу, определенна температура досягається, определенні оберті, там, як правило, 2,5 тисячі оборотів, і все. Він прожигається, вся сажа вилітає в атмосферу, і все нормально. Але у хлопця такого не відбувається, він їде на офіціал. Але на офіціалі кажуть, друже, помилок по автомобілю нема, все класно, катайся далі, все з твоїм автомобілем чудово. І от хлопчина їздить, катається, і ми розуміємо, що сажевий фільтр там забивається, і це просто питання часу, коли цей автомобіль взагалі буде їхати, встане і все. По факту це не приговор автомобіля, тому що цей фільтр можна прожечь, як правильно українською? Пропалити. Ну так собі звучить. Коротше, можна прожечь. Русізмом попахує. Ой. Перший раз. Я думав, що я спілкуюсь українською мовою нормально. А як з'ясувалось, дивися на себе зі сторони, то це такий дикий суржик. Насправді це не приговор для цього сажевого фільтра. Його можна прожечь і його можна ще додатково помити. Тобто можна трохи продовжити йому це життя. Хлопчина не хоче прожигати, бо він боїться.
новий сажевий фільтр він купувати не хоче, бо він піпець який дорогий автомобіль плюс-мінус. Він живий, отже ми розуміємо, що це не приговор для цього автомобіля, це лише привід для торгу. Хоча по офіційній версії він каже, що він хоче купити рестайлеву інсигнію. Але після цього я розумію, що це трохи повна шляпа. На СТО ми їдемо чи ні? А, да, їдемо на СТО. І так, смотрим автомобіль на підйомники, значить по низу здесь у нас, в принципі, здесь все хорошо. Накладки стоять на місці, от це тільки треба буде пластикові накладки. Здесь они, а вот, даже защелкались, но они выпадают, я так понимаю, где-то периодически. Надо поправить будет. Дальше тут хорошо. Защиты у нас никакой под двигателем нет здесь. Дальше здесь под двигателем что у нас есть? У нас ведь потек клапан, о, господи, сальник задний коленвала. Здесь у нас есть подпотевая трубка, это на охлаждение с коробки выходит. То есть надо будет это поменять колечко здесь надо. Это не проблема. Дальше здесь у нас еще потеет патрубок интеркулера вот с турбины. То есть надо будет с турбиной разбираться. По двигателю, ну, следов того разборки по болтам там не видно, здесь все хорошо. Редуктор сзади, передний у нас тоже сухой. Потеков нет никаких. Следов, что его разбирали, тоже нет. Есть у нас запотевание на сальнике переднем. Это с левой стороны на коробке. Лонжероны сами целые. Здесь все отлично. Здесь вопросов нет. По подвеске тоже здесь вопросов пока абсолютно никаких нет. Видно, что здесь опускался подрамник. Меняли здесь стабилизатор. Он свеженький. Далее кардан тут на месте стоит. Форсунка AdBlue у нас тут тоже стоит. В принципе, здесь все хорошо. Дальше по подвеске с этой стороны тоже здесь все отлично. Есть запотевание на амортизаторе, это с правой стороны. Есть у нас с левой стороны, вот здесь уже как бы активно потеет. Амортизаторы у нас это с регулированием жесткости. Редуктор задний, в принципе, сухой. Здесь по редуктору вопросов, в принципе, никаких нет. Здесь вот почуханный пластиковый порог по правой стороне. Ну і здесь от там чуть ржавчина здесь под порожком имеется. Особисто від себе хочу сказати, я думав, цей Opel він знизу буде ржавий, тому що всі Opel, отак от іноді ставиш Opel в ліс і можна почути, як він ржавіє. Цей ні, ну, на диво. У нього деякі, ну, поприхватували болти, хоча нещодавно видно, що воно мінялося. І з цим плюс-мінус нормальна машина, ну, така доглянута, хоча є по неї запитання. Я думаю, це ціна питання. Розбивалася підвіска. Мені особисто мені сподобалось те, що хлопцю задаєш будь-яке запитання, і він відверто не вішає лапшу на уші, а каже, як воно є. Ну, не то, що там, а я не знаю, чому не працює. Він знає, чому воно не працює, мається на увазі, наприклад, сажевий фільтр, чому не працює. Тому що там або другий датчик нос, або програмне забезпечення, з цим треба розбиратися. Він відверто сказав, я не знайшов фахівців, але є різні теорії. Машина не має скрученого пробігу, але, ну, мається на увазі, по зносу салону, по кузову, по зносу автомобіля, по дніщу, він не має скрученого пробігу. Але то, що розтягнутий ціпок маслонасоса, питаннячко. Якогось приговору, ну, я пробіжався, подивився по цьому автомобілю, я нічого не рухав, я не шатав, єдине, що я дергав, це кардан, бо були запитання, чому на такому пробізі знімався підвісний підшипник, я бачив, що не мінявся, але хлопчина зразу сказав, що мені міняли передній стабілізатор, а передній стабілізатор, щоб там добратися, там знімається підрамник, відстегується роздатка і лише потім можна добратися до цього. Тому особисто від мене, машина класна тим, що я таких ще не бачив, відверто. Я бачив багато автомобілів, ну, можливо, тому що я на Opel майже ніколи не звертав уваги. Але коли я вийшов сьогодні попити каву і глазом зацепився на низькопрофільній різині такий доглянутий, ключове слово доглянутий Opel, то я не міг пройти осторонь нього. Чоловік боїться чистити, щоб не повиграло там все, тому, говорить, хоче... Кого чистити? В смислі, ну так. Ну, пробег здесь не читается, но то, что там зафиксировано, это, ну, соответствует тому, что там есть. Если по ноксам была проблема, то по-любому она не прожигалась. Это, ну, так понятно. Да. И это сразу же выпуск. Тут все. ЭДЖР, дроссель, этому всему. Ну, не
Намывать надо будет, вымывать, ну, и смотреть. Она что, либо должна ездить ра-та-та-та-та всегда, либо... Короче, она умрет в городе. Так жизни у нее не будет. Это же дизель. Со светофора так можно по-взрослому дернуть. Да, дергать хорошо. Ну, только если разобраться с этим еще. Она же не едет из-за того, что этот... Сожжевик? Не, она... Разницы никакой нет. Вообще. Да я вам скажу, сделайте, вот тогда будет разница. Когда да. Там почувствуется, конечно, она вообще не дышит даже. Ты давишь, она... Ну вот она евро 6 получается, видишь, все сюда летит. Слышишь, как работает? Тут-тут-тут-тут, в себя. Плохо вообще работает. Так она же забитая вообще. Она... При AdBlue полный бачок, она не прожигается, и выхлоп весь в масле, весь там в кусках, понял, как, какой-то это. Когда экология вся работает, ну, конечно, да. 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 Если сейчас оно не работает, ничего. А под Ноксом ошибок нет? Вообще нету. Старая ошибка одна была. EGR. Нету. Одна ошибка была только по этому, по датчику Нокса. Там, типа... А мотор сухой? Нет. Масло. Масле. Його треба, ну, його прожигати опасно, так. Тому що вона може нагріти. Коли вже останній комент мною був сказаний, я вже поспішав на зустріч, я пішов, приїхав наш технічний фахівець Антон. А Антон, він взагалі по життю дизеліст. Він про дизель. Він сказав, ага, дизель – це все, бензин – то відстой, а дизель – це все. Так от, він як дизеліст розуміє з двох метрів, що цьому автомобілю ПСОС посажі. Ну, тобто це нам зрозуміло, у нас насмотреність дуже велика. А що стосовно автомобіля, ми за нього навіть не торгувались. Тут є декілька причин насправді. Перша причина – це ми гарантуємо, що в автомобіль не треба вкладувати більше 10% від його вартості на обслуговування, щоб автомобіль їздив довго і щасливо. Але ми розуміємо, що сажі тут вафлі. Ну, ладно, сажі можна з цим поборотися, можна її прожеч, можна її промити. Сажу поки що опускаємо. Треба міняти ГРМ, обписаний мотор, тобто він тече, Opel, величезний привіт. І взагалі, замовник, коли зрозумів, скільки коштів туди треба ще засунути, він скаже, ні, пацани, мені цей автомобіль не треба. Це друга причина. А третя причина – автомобіль самий найдорожчий в Україні. Тобто, дорожче цього автомобіля нема. Ну, тобто, відносно ціни цього автомобіля «Космос». І ще на гору положи копієчку, то вже тоді, можливо, купить 222-й «Мерседес». Так само буде вкладень, але... Тут же дійсно буде преміум клас. А відносно преміума я не розповів. На початку я ж дав затравочку, що це преміум, і всі будуть чекати там S-клас або там сімерку BMW. Друзі, це преміум в лінійці Opel. Ну, тобто для Opel, Opel позиціонує свій автомобіль як преміум. Ну, я вже казав, такої комплектації я не бачив ніде. Машина дійсно, вона дуже багата. Якщо порівняти вартість автомобіля і її на напічкованість, то найближчі конкуренти дуже-дуже сильно дорожче. Але це Opel. І з цим треба жити. Всім, хто придбає собі Opel. Так от, друзі, коротесенький висновок з цього відео. Якщо перед вами стоїть спокуса купити отакий величезний напакований, начебто на перший погляд, преміум, тричі подумайте, чи треба купувати це, або купити автомобіль, перевірений часом. Ну, наприклад, там Passat B8. Можливо, там Alltrek. Ну, Alltrek коштує 25, B8 коштує за 20, ми їх там пачками підбираємо. Ну, а якщо вам, наприклад, не подобається Passat B8, то за телефонами, що закріплені, що ні? 8. 8. Ну, некоторі слова можна простити. Гаразд. 8. Друзі, ну, а якщо, наприклад, вам не подобається B8 Passat, то ви можете зателефонувати нам, внизу закріплені номера телефонів. Розмови у нас безкоштовні, ви зможете узнати, що у нас можна придбати взагалі на ці кошти не B8 Passat, а які є альтернативи. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Не забувайте проживати також з цим сажевим фільтром. Жити треба з цим сажевим фільтром. Не забувайте його прожигати. Для цього треба іноді виїжджати на трасу. Тепер точно все. Дякую тобі, Боже, що у мене не Opel. Всім пока.